можна пресі пройти? Можна? Боїться. А чого бояться, ви ж нічого не робите? Якщо зараз буде тому дзвонить Януковичу, чи можна пропустити? Бо він же команда, яка там всім панди. Пресі прийти. Фотографіруй. Пресі прийти. Ви акредитовані? Ні, вона акредитована, просто журналістка. Журналіста, можна зайти? Ну, да ви що, може оформиться, дайте справочку, дайте оформлюється чи що. Ну як це так? Я вважаю, що Олега реально не вистачає в команді спільне бачення. Давай, Олеже, ми просто так от обійдемо інститутською і перепрошую. І ми наблизимося до протистояння. Ви розумієте, без брехні в нашій стороні трошки не можна. Треба якось продумувати. Я вважаю, що просто спільне бачення. На пам'ять. Це граната. Граната. Ну, що, Олеже, ти орієнтуєшся в гранату? Терен 16 чи як там? Ага. Блін, а мені на антимайдані відірвали гудзика. От від цього журналіст, значить, без гудзика залишився. Терен 16. Ага. І яка дія цього терену 16? Це газ, по-перше, терен 4. Балончики, можуть бути. Бризаєте в лице, так? Бризать в лице. А це граната терен 16. Вона порошок, білий порошок розривається і газ розпространяється. І все. Ясно. А скажіть, будь ласка, до цього терену є звикання? Ні, немає, просто не треба заливати водою очі, якщо там попадає в очі, не треба водою заливати молоком, просто хай воно швидше прийде, лімоном там за 10 літрів, лімон. Ясно. Ну, лімон теж, як почне на очі давити, то вибачте мене. Ну, чесно говоря, просто хай воно пройде. Ясно. Своє время, як молодий хлопці травив тренер. Ну, не треба водою заливати. Да, Галя. Добре. Ну, я йду зараз по Інститутській в місто, да. Хорошо, йду. Я поняла. Все, пока, до встречи. Так. Значить, телефонують мені із направо, да? До Майдану. Телефонують мені з популів спільного бачення. І кажуть, щоб я поверталася на базу. Тому що Беркут насувається з усіх боків, а ми використаємо можливість прийти центром вулиці. Це Інститутська, ми зараз із машинами майже в рівних умовах, тому що вони скачуть через бруківку. І ми, боже, подивіться, скільки бруківки. Під час протистояння її донесли аж до сюди, і тут її викинули. Бачу, що кількість глядачів збільшується. Можу подумати, що хіба що... Скажіть, оператори, будь ласка, що сталося? Майдан штурмують. Ми наближаємося до тих, хто штурмує Майдан з тилу. Дорогі мої глядачі, чи ми це бачили? Ану, кажіть. Оце гумові кульки, а оце поруч металева. Металева. Тобто вони заряджають і гумою, і металом. Людину били металом. Ну, що можемо зробити? Троє загиблих. І семеро важких. І вони кажуть, що вони не стріляють металом. Ось дивіться. Це гума. Це гума. Це металево. Це гума. Так. Тобто вони додають до гуми металево.
металевим? Так, вони додають до гуми метал. До гуми метал. Ну це да, ну-ка можна. Так, металічний. І вони кажуть, що вони хороші. Хлопець, мабуть, і загинув. Так ото ж, то бачите? Ну, бачите, це ось така доріжка кривава, вона тягнеться туди вперед, до будинку офіцерів. Можливо, це і є місце, де загинула одна з жертв. Так, а ми рухаємося знову ж таки в бік Майдану. Алло, журналісти, каже, про що ви балакаєте, Майдан штурмують. Я, ви знаєте, дозволяю собі тут балакати. Лише через те, що я впевнена, що на Майдані є наші стрімери, і на Майдані є наша камера, і на Грушевська є наша камера, і, в принципі, для того, щоб побачитися, побачити, що там відбувається, можна перемкнутися на інші камери. А я вам просто показую те, що є наразі навколо мене, і що тут відбувається. Знову бруківка біля пам'ятнику Рильського. Бачимо там вдалині, це офіс партії регіонів, і навколо нього багато беркуту. Ми чули, що офіс партії регіонів було взято протестувальниками, а потім звільнено, я так розумію, беркуту. Порядок наводить, який вступає на порядок. Голодомори, три голодомори там зробили. Розстріли страшні. І вони зараз припинені знову сюди. Коли це кінчиться? Скільки вам вся Україна ще має видавати крові і людей? Скільки? Кацапля! Додому їдьте! А скажіть, будь ласка, ви дійсно з Росії? Хто вам скажу? Дійсно, не дійсно. А ви дійсно міліціонер? Можете представитися? Ну, шановні. Да? Так, з Росії чи ні? Ну, шановні глядачі, ви чули, як він капець сказав, звісно чи не звісно, жираха не розуміє, що його спитала. Тобто, на жаль, бачимо російськомовну людину в балаклаві на вулиці Інститутській. Тому що людина, якщо вона російськомовна, хай буде живе в Донецьку, вона знає, що таке дійсно. А цей хлопець просто навіть не міг зрозуміти, що я його питаю. Тобто, що ж, сенсація це чи ні, але російськомовні вояки в балаклавах знаходяться на Інститутській, і ми бачили їх в прямому ефірі спільного бачення. Вона дівчина спалка. Давайте спитаємо, що ми додалися. Чи Білявка. Доброго дня. Доброго дня, можна з вами порозмовляти? Не треба з вами розмовляти, говорить жінка. Ми дуже би хотіли, звісно, жінка. Так і бути. Так, що у нас тут? Вода, я так розумію, були такі застосовані водомети. Але бачимо, що тут, ого. Тут якась вже побудована була барикада. Мені здається, все ж таки, що цієї барикади не було, коли ми йшли сюди. Тобто, значить, що у нас тут? Приходимо в офіс Балашова за Європу. От Балашов якийсь слів за будь-якої ситуації. Значить, що ми бачимо? Підпалені ці автівочки, які стояли тут справа, ці грузовики. Це найцікавіше розмальоване, мабуть, розмальоване в цивіле. Вони в наступній вулиці. Так, бачимо такий червоний колір. Не розумію, чого на землі. Палають покришки, залишки покришок. Преса за CTV. Згоріла якась машина невдало припаркована на владному кварталі.
Да. І бачимо, вон Верховна Рада височіє. Депутати, я так розумію, не постраждали в цих зіткненнях. Новості. Хочуть Майдан уже розганяють, кажуть. Каже, що намагаються розігнати Майдан. Ми чули це. Так, что наши дети делают? Ну, давайте подойдем и спросим. А вот этого молодого человека, что у него гарная украинская мова. Давай сюда наряд, каже, и пускай их в покой. Ты бачимо синий водомет. Ого, их тут было багато цих водометів. Я хочу підтвердити, дивіться, дубинка, так? Ну да. Дубинка в нього. Це противозаконне в нашій країні, дубинка розкладна. Угу. Вона, це стаття, зразу стаття. Не можна приносити такі дубинки, носити собі.